Witamy Państwa serdecznie w Międzynarodowym Radiu Białoruś. Dzisiaj wydanie specjalne bierze udział. Tak, ze skansenu Białoruskiego Muzeum Architektury i Pobytu Ludowego. I dzisiaj poglądamy, jak mieszkali Białorusini przed rewolucją, jakie było pobyt ich, jaka architektura ludowa. To szylda jeszcze widzimy napisane językiem rosyjskim przedrewolucyjnym, grażdankom tak zwanym, bo przed rewolucją język białoruski był zakazany w Imperium Rosyjskim. Historyczna Wileńszczyzna. To ona zamknięta na to. Może jeszcze... Oto widzimy takie dzwony tradycyjne. Tutaj, tu na pewno nawet dzwony jeszcze grecko-katolickie, bo mamy różnicę między prawosławnymi i grecko-katolickimi dzwonami. To tak zwana korona. O to jeszcze i rzymsko-katolicki i grecko-katolicki dzwon, bo dzwon matlaje się u katolików, a u prawosławnych stoi tak bez ruchów. I ten język, który tam mamy, on bije po dzwonie i daje dzwonk ten samy. A w grecko-katolickich cerkwach czy w rzymsko-katolickich kościołach dzwon rozmachi się w różne strony. O, тут написано. А тут в языку белорусским ма назву ветрак. Тен ветрак, он еще крутище в залежности от ветру. И дичай, чтобы тен ветрак не крутище в залежности от ветру, стоит таке жно, древно, которое трима тен ветрак, чтобы он не скручився. Всі на Білорусі можливо поділити на ну, три такі райони, навіть чотири. То Пуноць, то невеликі всі такі, то Пуджень по лісі, де одвротне, наодворот, великі всі, там по тисячі, по півтори тисячі мешканців. Центральна Білорусь, така середня, і Півночна, Західня Білорусь, то Гродянщина і Віленщизна, так звана, така радше католицька Білорусь, центральна Білорусь. Ще подійдемо, поглядаємо, що тут є. О! То, де працював Каваль, то... Ні, до речі, то вже та частина Білорусі, то... Місце для праці Каваля, як просто хлопі центральної Білорусі мешкали. То хата, то клеч, так звана. От не знаю, як в язику польським. Маме слово клеч. Стовпці, так само з тієї частини, яка була під власністю пана Радзівіла, то хата простого хлопу. Ще кінця 19-го, другий половина 19-го віку, віме, тут камінь лежить, то спеціально, щоб каміння, щоб робити менку. Менка, так. Дуже ще віємо, що тут хата родини католицької, по тим шикваджі. Тут така, знову, лямус, такі, чи гумно, не вім навіть як мовити, такі короби. Там. То хата була за часів, коли Білорусь Західні була в скважі польській, з району Стовпцовського, дійсніший
do obwodu mińskiego. Тут навод видимо в языку польским, с печатками, с ожилом польским. Як то лодки в языку польским. Лодки. Чуна. Чуна, ну чуна, о. В языку белорусским так само чуна. Видимо, что это такие хумно рыбацкие. Для разных сечи, разных прилад, для... tego, żeby łowić rybu. Dwór widzimy. Gdzieś i poglądamy, co tam jest w tym dworze. Dwa okna na ulicę i takie długie, długie, długie. O! Kapylski rejon. Znów, że Białoruś centralna, ale już nie ta, która nie była w składzie państwa polskiego. Tak podobny na dom, domek jak i ten, co byli wcześniej zbudowane w 1924 roku. To już za czasów Białorusi Radzieckiej. Oglądamy. To. Давайте я вас запущу, зайдете туда. Спасибо. Вот. Спасибо. То русская пец, так звана. А то, я не знаю, я к языку польский, то она ма назву хайло. Вот кедик мувич, хайло попал, да? То не якісь бжиткі слово, то чинщ п'єцу. То самовар. Це колядний стол, так, колядний стол, рождественський стол. На Боже Народження. Там, то паук. 1839 року стала церквою православною. Ну, будь-чим, побачимо. То стиль такий людовий, але віджимо впливи především бароку. То менавіче, як виглядали грецько-католицькі церкви в 18 веку, дійсно на Білорусі нема грецько-католицького костіла, бо он був долучений, була відмінена Унія Брестська в 1839 року в Соборі, уж, який полончив унітів з костьолом православним, і збудовано було за часів польських. 1932 рік. Можемо зайти поглянути. То мешка учитель, покой учителя, особенно мешка. Хочешь, видимо, книжки, до речи, еще предреволюционные, где видимо такие подпольные на языку белорусским, он там, колядна, писанка, что-то там такое. Бо, ну, в первом российском было заказано учить поземным, панствовым язык белорусский. Тут пец. Ну, оформление такое венцей с часу предреволюции. Хоча ж школа та 1932 року, за часів польських, так? А тут маємо вже, як то виглядало за часів цара Миколая II. Маємо портрет цара, його małżonki. Дякуємо дуже Państwu за увагу і запрошуємо ponownie. До widzenia. Oczywiście namawiamy do subskrybowania, lajkowania, komentowania i zadawania pytań.
Pozdrawiamy.